треба жирні. Зараз будемо дати баранку. Це обожирі, хай. Зараз будемо процес знімати, як баранік будете. Дали ми трошки затверджуючи сюди. Так вже на пару машин робили, нам подобається. Він так застине сам по собі, але так надіжніше. Трошки далі підставити це. Молодець. Це вперед, о. Добре, а тепер знизу. Буде. Маски ще на місці.